На Волині сталося вбивство. Жителька Володимира 1 лютого виявила у помешканні мертвим свого чоловіка, – 40-річного володимирчанина. Під час огляду тіла правоохоронці помітили явні тілесні ушкодження. З'ясували, що напередодні вночі волинянин розпивав спиртні напої разом зі своїм товаришем. Ймовірно, між чоловіками виник словесний конфлікт, що згодом переріс у бійку від численних травм чоловік і помер. Особу зловмисника встановили це 24-річний житель Володимирського району. Нині триває розслідування.